2 травня – п'ята річниця смерті нашого видатного земляка, заслуженого діяча мистецтв України, музиканта-віртуоза Юрія Кузнєцова. Протягом багатьох років Юрій Анатолійович був ідейним натхненником і організатором міжнародного музичного фестивалю «Одеса Джаз Фест». Юрій Кузнєцов у 1978 році закінчив Одеську консерваторію. З 1979-го викладав там же теорію музики і композицію. У 1980 році став одним із засновників естрадно-джазового відділення Одеського музичного училища імені Данькевича. У 1997 році створив і очолив клуб високої музики, який організував концерти зірок світового джазу. З 2000 року був арт-директором і активним учасником міжнародного джазового фестивалю «Джаз-карнавал» в Одесі. Маестро Кузнєцов допомагав молодим музикантам і відкрив чимало талантів в джазовому напрямку. 1 липня 2016-го, в день народження джазмена, Одеська обласна державна адміністрація заснувала музичну премію імені Юрія Кузнєцова.